вся наука йшла на польську мову, тільки була година української мови. Не українська, а русської. За українське слово навіть такого не вживали. Як на зараховані свята Леля Гаюки, я ще був малим, і співали, козак виїжджає, а дівчина плаче на Україну. Десь їдеш кудись на Україну, і далеко. Така була пісня. І я з російським хлопцем після Великодніх свят співали ту пісню. Надійшов комендант поліції, поліція тут була з поліціянтом, і мене ударив так, що аж пу. Що за країна? Не можна було слово мовити Україна.